сьогодні просимо вас прилучитися до чудової доброчинної програми помочі, яку учителі, директор і батьки Української цілоденної школи Святої Софії влаштували для новоприбулої до Канади родини, потерпілої від пожежі, в якій згоріла ціла хата. Ось в цьому будинку розпочався вогонь, який змусив родину Мельничуків втікати посеред ночі. Це була страшна трагедія, і не тільки для нас, а для всіх наших сусідів і, напевно, тих, що живуть біля нашого юніта. Вийшло так, що я прокинулася, бо швидко лягла спати, прокинулася, дивлюся, що на дворі дуже видно. Я не зрозуміла, яка це година. Телефон біля мене на тумбочці був, я подивилася, через то знаю, друга година ночі була. Я в вікно виглянула, дивлюся, моїх сусідів на другому поверсі, такий великий вогонь, пожар страшний, і сусід навпроти вже побачив. І біжить, і кричить. Почав вікна розбивати людям, тому що люди спали, не чули. І люди всі повиходили в нижній білизні, хто в чому спав, в тому і вийшли. Згоріло все, всі документи, все, що було, все те, що дороге для мене. Не те, що по грошах дороге, а дороге те, що для мене. Те, що вже не вернеш. This past Tuesday, last Tuesday rather, it was the Tuesday after Thanksgiving Day, long weekend. This family was already waiting for me in the office upon my arrival to work. And I wasn't sure what they were waiting for to speak with me about, but unfortunately it was to share their sad news that they encountered over the long weekend. The family literally was waiting to speak to me in the very clothes that they ran out of the building with 2 a.m. Saturday morning. And so how did that make you feel to see them there? Well, obviously I was intrigued, and so you have to put on those good listening skills and just listen to people in terms of what their needs are. Я змушена була піти, тому що телефони всі згоріли, і думаю, школа буде дзвонити, не будуть знати, що сталося. Я пішла з сім'єю до подруги, яка жила близько, теж в апартменті. Вона нам дала, що вдітися, бо не мали що. Я цілу ніч падав дощ, ми були мокрі, і потім пішли сказати, що дочка не буде ходити хоча б тиждень, бо нема де жити. Але я кажу, я дуже вдячна директору школи і Оксані, які нам дуже помогли, взагалі вдячна всім людям, що відкликнулись на це горе. Through a good number of hours of listening and determining what the family needed in terms of their experiences over the weekend, both the children as well as the parents, we put some action into play with regards to who we needed to contact in the community, contact, for example, Суспільна служба, the churches that we got involved, as well as the staff and the parents who have outreached to this family in a way that's unbelievable and very, very heartwarming. Перед Thanksgiving weekend був великий пожар тут в Міссісазі, і на превеликий жаль, 10 сімей були пошкоджені, і одна з них була українська родина. Зразу на другий день директор позвонив до мене, я сконтактувалася з Олею і з Іванкою Іванюрою, іншою головою батьківського комітету, і ми вирішили допомогти, як могли. Тобто, що ви зробили, щоб допомогти? Першим нашим відгуком було, що ми повинні дати громаді знати про те, що відбулося, тому що коли ми разом, тоді ми маємо силу. І коли ми почали думати, як ми можемо допомогти, з ким ми повинні сконтактуватися, тоді почали приходити нам різні ідеї, почали люди відзиватися, і, в принципі, все почало ставати на свої місця. Тобто, першим нашим відгуком було дати всім знати про те, що сталося, і що цим людям потрібна допомога. Я дуже дякую пані Наді, яка сказала нашому директору, що в нас ця трагедія сталася, і наскільки він схвильовано до цього віднісся, я дуже дякую. І також Оксані дякую, тому що вона дуже це все організувала, що я навіть не знала, відки це все. Це все робота Оксани і директора. Це велика-велика вдячність директору і вчителям, які за один день буквально зібрали 10 коробок одягу, велику суму грошей, і тоді ми почали, і будучність, до речі, допомогла, вони так само відкрили рахунок, але я сказала, давайте, може, через соціал медіа якось. Я є на Фейсбук, я завжди бачу, коли люди створюють GoFundMe accounts. Я ніколи це не робила, Оля не робила, Іванка не робила, але ми разом розібралися, ми вирішили, що написати, ми створили, і я була дуже приємна, далі вражена, наскільки люди почали share і передавати, люди почали. Вони можуть піти на той линк і дати гроші, і заплатити кредитною карточкою чи debit card, що є набагато краще і простіше, не краще, а простіше для них, ніж йти до банку чи робити wire transfer. Так, і чи там є, is there like a limit or an amount, like how does it work? Вони можуть дати, скільки вони хочуть дати, від
5 доларів, я думаю, чи навіть від долара до максимуму. Ми поставили таргет, скільки ми хочемо ціль, тому що люди загубили абсолютно все. Але нема, це кожна людина від свого, хто скільки може давати. Це не тільки гроші, так само люди приносять і одяг, і меблі, і вони дзвонять мені, пишуть, мої двері не закривалися на вихідних, тому що люди просто приносили речі. Так що це не повинно бути гроші, а так само речі, які їм потрібні. Я навіть не сподівалася, що наскільки можуть, рахуйте, що ми ще практично чужі в цій країні, і дуже важко, бо не знаєш мови. І я дуже вдячна долі, що люди такі щирі, і що відкликнулись на наше горе. Ми приїхали до Канади в червні того року. Недовго ми тут живемо. Жили ми в орієнтованому таунхаузі. Ну, ніби було добре все. Молодша дочка ходила в школу і ходить в школу Святої Софії. Ну, ніби все було спокійно. І ви маєте старшу дочку? Маю дочку старшу, 19 років. Вона приїхала 1 числа. Вони рік тому, більше року тому приїхали, дівчинка. Важко їй, звичайно, було адаптуватися до школи, і це зайняв рік. І я настільки була рада бачити її усміхненою цього року, на 1 вересня, чи на початку школи вона мала товаришок і сміялася, і ця трагедія сталася. А друга дочка лише тиждень тому приїхала з України, і це для неї величезний шок. Для двох дітей це велика травма, звичайно. Менша дочка вночі прокидатися почала. На початку то нічого, а це так почала прокидатися по 2-3 рази на ніч, і цей вогонь їй сниться, і нічого доброго. Саме страшне – це те, що погоріли наші тварини. Черепашка згоріла, морська свинка згоріла, кота ми знайшли ж на четвертий день. Дочка брала сьогодні фотографії, ті жахливі, дітям в школу показувати. Ну, там просто жах, що з кота було. Ми думали, що він осліп. Ну, вони якось його зразу в клініку, вигоріло в нього тут на нозі, ми це все обробляємо лікарствами. Ну, але це для дитини трагедія. Тварини її згоріли, це психологічно, це дуже важко. Школа вчить дітей бути людяними, ми батьки вчимо, церква вчить їх. Це такий трикутник, який ми даємо своїм дітям, але найбільше це є приклад, коли наші діти бачать хлопчики, які лише на рік молодші від тієї дівчинки, і ми питається, чи вона іграшку мала свою улюблену, що з її котиком сталося, і він хоче це купити, це показує той приклад. І наші діти, напевно, є fortunate, що ми можемо допомогти, і ми раді, що ми можемо тим допомогти, і дякувати Богу. Ми хочемо, щоб ті діти мали це саме, що наші діти зараз мають. Теплу хату, любиму улюблену іграшку і дах над головою. I've always asked myself as well as my colleagues, if this had, God forbid, happened to any one of us, would we have reached out or expected this kind of outreach and an outpouring of love and true sense of community in every sense of that word? And the answer is yes, so absolutely no regrets. We will continue to help this family as well as other needy families in our community. But the helping just doesn't stop this week, this month. There'll be an awful lot more assistance that's required. And so we really look out to our community, our Ukrainian Catholic community, and hope that they can further help nurture and help this family along. And what do you hope the kids will take from seeing the actions of the community coming together? I think our kids are very savvy. They're very intelligent, very empathic children who really realize that there's been some difficulty with this family and the community, and it's nothing been positive but positive support so far that I've seen, and I'm very proud of our community for that. Я кажу, що я від щирого серця дякую всім тим людям за взаєморозуміння і за допомогу. І щоб ніхто в такій ситуації ніколи не був, як ми.